Ви любите солоденьку водичку з бульбашками? Зараз розлюбите. Ось у мене дві склянки з газованкою, а кидаю в них по ложці звичайнісінької соди. Ой-ой-ой-ой! Ну, ось бачите, яка реакція пішла. Ось у вас не виливається. Тут, де шипить і виплескується на стіл, а ми за це ще отримаємо. Не можна воду в студію. Вміст кислоти у зеленій склянці зашкалює. Що це означає для вашого здоров'я? Як це пити, аби не випили ваші зуби? Наша обережна Алінка Мисечко провела грандіозний експеримент. Дивіться дуже уважно просто зараз. Солодка газована вода щороку стає причиною смерті 200 тисяч людей по всьому світу. Про це говорять в Американській асоціації кардіологів. Ожиріння, діабет, рак, артрит прихопило серце. Такими можуть бути наслідки зловживання солодкою водою. Якщо б наші предки пили от таке, вряд ли б ми з вами сиділи б зараз розмовляли, в цьому чи в такому виді. Були б у нас там всякі там рога, копита росли б вже, напевно. Ревізія етикеток. Які інгредієнти входять до складу солодкої води з бульбашками? Кислотність, або pH, є такий показатель сладкої газірованої води, абсолютно ідентична кислотності уксуса чистого. Експеримент абзацу. Як за 5 хвилин самому приготувати солодку воду? І чи відрізнять її люди від магазинної? А також, що відбувається у нашому шлунку при контакті з солодкою водою? І як на власній кухні визначити, що то за напій у склянці? У цієї родини нелюбов до солодких газованих напоїв сімейна. У всіх по жіночій лінії алергія на солодку воду одного й того ж виду. Спочатку алергію виявили у мами Валерії, потім у самої жінки. Достатньо мені глотка випити, і одразу починається алергія. По лицу йде, по щекам, лопає та часть. Красні п'ятна, які починають чесатися. Також руки обкидає. Але якби ж це було все, дочка Валерії, 9-річна Вероніка, спробувала воду на солодкому столі у школі, після чого побоювання матері підтвердилися. Реакція на солодку воду передалася у спадок навіть дівчинці. Там випила і почалася алергія. Мама ж та спугалась, дала протиалергічне давати. Повезли її к врачу. Алерголог сказав, що це алергія на хімію, яка содержиться в цих напитках. Я розповіла про цю незвичайну родину відомому лікареві Сидоренку. Він підтвердив, алергія може бути на будь-який складник, але це не найстрашніше. Досить часто у дітей буває російською мовою ацетон. Тобто у дітей недосконалий глюкозний обмін. Тому з солодкими блюдами, з солодкими напоями, особливо з солодкими газованими напоями, треба бути дуже і дуже обережним. Тож краще не провокувати. То чим може зашкодити вживання таких смачненьких і незамінних на кожному святі газованих солодких напоїв? Абсолютно проти газованої, солодкої чи не солодкої води – це лікарі-стоматологи. При розчиненні вуглецю в воді утворюється кислота. Вона руйнує нашу емаль і може виникнути карієс. Тому якщо п'єте воду з бульбашками, пийте через трубочку, щоб не було контакту з емаллю. Тепер наступне йде. Це шлунок, шлунково-кишковий тракт. Ми можемо підвищити кислотність шлункового соку і тим самим спровокувати або гастрит, або вирозку, або ерозію. Але що мене найбільше здивувало, що бульбашки, які я так люблю, іноді просто дуже небезпечні. Будь-яка людина, особливо якщо вона залпом випиває газований, будь-який, не обов'язково солодкий газований напій, потім може виникнути відрижка. При відрижці може виникати тріщинка цього переходу, тріщини слизової, і тоді може виникнути шлунково-кишкова кровотеча. Але вуглекислий газ має і хороші властивості. Сам по собі вуглекислий газ неплохо, він є, в принципі, консервантом. Тобто можна сюди менше класти консервантів, продукт не буде портитися. І в совєтські времена не портились сладкі води приблизно 2 тижні, благодаря вуглекислому газу. 2 тижні. Але подивіться на термін придатності на вашій пляшці води. 120? 180 діб? Значить, у вашій пляшці є ще якісь консерванти, крім СО2.
Купую 6 видів солодких газованих вод різних кольорів і виробників. І йду з цією водою до Людмили. Жінка працювала на заводі з виготовлення солодкої води. Я, як мама, своїй дитині не даю цей напій газований. Людмила знає, що ховається за цими милими кольоровими пляшечками. Давайте почитаємо з вами етикетки. Виробництво безалкогольних напоїв, вода повинна йти підготовлена. Підготовленою може бути і звичайна вода з-під крану, але знезаражена і пом'якшена, тобто безпечна. Артезіанська, що значить? Ну, це значить, що вона зі скважини, але все одно вона проходить підготовку. Вода – це прекрасно. Але якби ви знали, скільки цукру у цій воді. Хух. У склянці солодкої газованої води його аж 12 чайних ложок. Це норма цукру на тиждень. Чоловіку, у якого є склонність к сахарному діабету или болезнь уже, это катастрофическая доза, потому что сахара ему есть вовсе нельзя. Так вот, 2 чайные ложечки в день – это та доза, с которой может справиться здоровая поджелудочная железа. 2, а не 12. Если вода содержит реальные сахара, то такая вода очень часто вызывает жажду. Человек выпил один стакан, через какое-то время появляется жажда, хочется выпить еще один. Угу. И вот здесь перебор сладкой воды приводит к тому, что ну, достаточно большое количество калорий попадает в организм. І це один із факторів збиточного весу. Тому деякі думають, краще я купуватиму воду з замінниками. Але тут вас підстерігає ще більша небезпека. Краще вже беріть із цукром. Все це підсластителі, які в результаті преобразування в печені ми з цього отримуємо альдегіди. Наприклад, формальдегід. Це вещество, яке консервирует ткани. Именно это и используют патологоанатомы и еще раз для консервации вот как раз-таки трупных тканей, для того, чтобы они не разлагались. Что такое не разлагались? Это значит, они убиты, законсервированы навсегда. Но мы же это посылаем в свой живой организм. Але чому за великою кількості цукру або замінників ми їх не відчуваємо? Тому що їх дечим врівноважують. Напиток содержит достаточно много кислот. Щоб дізнатися, скільки кислоти у воді, ми з гастроентерологом і дієтологом Ларисою проведемо експеримент. Це можете зробити і ви. Просто додайте соди у склянку з водою. Должна сказать, что по степени этой реакции, насколько она будет бурная, можно судить, насколько много кислоты, чистой кислоты, уксуса содержится, в общем-то, в сладкой воде. Це неймовірно. Чесно кажучи, я не очікувала такого результату. Ну, я вот что скажу. Если употреблять сладкий газированный напиток однажды только, один раз в неделю, 200 мл, степень повреждения, как будто бы человек постоянно находится в состоянии войны по отношению к своей слизистой, потому что она вынуждена бесконечно защищаться. Но представьте себе, сколько придется восстанавливаться слизистой, если на нее вылить 200 мл уксуса. Наскільки багато кислоти у солодкій воді, можна перевірити ще й так. Додайте молока у солодку воду. Молоко, знову ж таки, луг. Молоко, коли потрапило в кисле середовище, воно просто звернулося. Те, що відбувається під час сквашування молока. Я б не запивала цей напій темний молоком, тому що я не хочу, щоб у мене в шлунку відбувалося таке. Про взаємодію солодкої води з іншими харчами, наприклад, м'ятними цукерками, в інтернеті ходять легенди. Ви точно бачили ці хрестоматійні ролики. Ці феєричні фонтани ще раз показують, як реагує ортофосфорна кислота або Е-338 з лугом. Однажды так от діти поїхали в загородну поїздку, і напитки були, напиток був кислий, вони випили його достатньо багато, після цього просто пожевали леденцы, які змінюють аромат в полості рта, звісно, все це проглатується слюною, ну і у дітей виникла рвота. Також у солодкій воді можна зустріти єшки. Не всі вони погані. Остерігатися треба таких. Є 110, це сонячний захід, є 104, хінолінивий жовтий, є 102, тетразин, є 124, панцота, червоні барвники, є 122, азоробін, та є 129, спеціально червоний. То виробник обов'язково повинен це вказувати і ще писати таку фразу, що мають шкідливий вплив на увагу дітей. Тут такого немає, я бачу. І тут я згадала маленьку Вероніку. Так що це штучний барвник, то він, скажімо так, не корисний. Дітям бажано його не давати, тому що може бути алергія. Ну, ми тут бачимо різні красителі. Світова гама, як би, для глаза цікава.
Ну, для організму, думаю, плохо, а для печені тим більше. Купуйте воду з натуральними барвниками. А ми можемо перевірити ще й, чи є тут барвники у цій воді? Ну, на самом ділі, можемо, безусловно. Метод діє для зелених і жовтих напоїв. Солодку воду треба прокип'ятити з ложкою соди. Якщо колір зміниться, барвники – натуральні. Якщо залишиться таким, як був – хімія. Цвіт якраз таки не змінився. Він залишився оранжевим, він став тільки концентрировано оранжевим. Посмотрите, що це вам напоминає. От точно так же виглядить краска, коли к Пасхі окрашують яйця. Але ми кип'ятили довго, тому колір все одно змінив відтінок. Стала концентрованішою фарба. Ну і плюс це може означати, що відсотків 10 у воді було саме натурального барвника. От це зараз можна знову додати воду, додати уксус і буде знову сладкий газированный напиток. И разводят вот такую ужасную смолу, разводят водой и дают, к сожалению, пить нашим детям. Куда? Алина, самоубийца, не надо. І Людмила, яка працювала на заводі, і лікарі мене запевнили. Всі барвники, всі так звані єшки, вони проходять сертифікацію в дуже, повірте, в дуже суворих закладах. І шкоди у цих дозах заподіяти вони не можуть. Але врахуйте одну дуже важливу річ – накопичення. Повинні всі пам'ятати про те, що бензоат натрію входить дуже багато харчових продуктів. І тавтуж, наприклад, там оселедець може входити, да, там, і все, що ми вживаємо, і, тобто, коли ми це все вживаємо, невідомо, скільки в людину його потрапляє. До речі, про бензоат натрію. Він же Є-211. Подивіться, чи є на вашій пляшці води такий складник. Це консервант. Учені застерігають, якщо бензоат натрію зустрінеться з вітаміном С, може утворитися канцерогенний бензол. А ви любите водичку з вітаміном С? Оскільки бензоат натрію як консервант пригнічує життя дріжджів, ви вдома можете провести ще один експеримент. Потрібно покласти дріжджі у пляшечку з водою і накрити її кулькою. В умовах натурального середи він буде рости і розвиватися, виділяє газ. В умовах присутствия консерванта він умре одразу ж і нічого виділяти не буде. Беремо дрібочку дріжджів і спостерігаємо. Дрожжі вміщаємо, казалось би, благоприятну для них среду, тому що все ж тут багато сахара, в кінці концов. Заявляється, що натуральний сок, і посмотрим, наскільки вони будуть жити. Кулька надувається, а отже дріжджі зразу не померли. Рівно наскільки надулася ця кулька, рівно стільки тут було натурального. Тепер візьму воду з соком. Це, до речі, правда. Туди дійсно кладуть сік. Вода, де 1%, теж вода з соком. Тому читайте уважніше. Тут 1% соку, а тут 10% соку. І вже видно, що ця кулька трошки більше надулася. А тепер візьму звичайну мінералку з цукром. Беремо таку саму дрібочку дріжджів і кидаємо, так? Да. Цікаво. Вони комфортно себе чувствують, вони почали кушати і виділяти газ. Але це ще не все. Я візьму ці пляшки з водою із собою і перевірю, яка протримується довше. Як же обрати найменш шкідливу газовану воду? Топ-3 практичні рекомендації. Зверніть увагу на колір напою. Що яскравіший, то більша ймовірність, що завдяки синтетичним барвникам. Подивіться на строк придатності. Що більший, то більше там консервантів. Почитайте уважно склад. Купуйте напої, виготовлені на натуральній основі. Якщо купована солодка вода така шкідлива, треба приготувати свою корисну. Перш ніж ми приготуємо воду, результати експерименту з кульками і дріжджами. Кулька з мінеральною водою і цукром простояла в мене на робочому столі ще 3 доби. Натомість кульки на інших пляшках здулися набагато раніше. Але повернімося до ресторану і приготуємо воду. Не факт, що вона теж суперкорисна, але принаймні без барвників, стабілізаторів і консервантів. Готуватиму я з шеф-поваром столичного ресторану Оксаною Сапун. І потім ви дізнаєтеся, чи відрізнять українці цю солодку воду від купу. Тогда начнем, наверное, с апельсинового напитка. Да? Давай. Для этого нам нужно из апельсинов выдавить сок. Из 4 апельсинов выходит 300 граммов соку. Для того, чтобы подчеркнуть вкус апельсина, мы выдавливаем еще немножечко лимонного сока. Буквально 1 столовую ложку. Додайте еще 100 граммов цукрового сиропа. Если вы хотите холодное, освежающее, можно добавить льда и пару веточек мяты. Можем спробовать, да, скуштовать, что у нас вышло. Чи схоже воно на апельсиновую газованную воду?
по-моєму, дуже вкусно. Ой, клас, дуже схоже. І це реально зробити за 5 хвилин. Тепер другий напій. Давайте тепер приготуємо чорну газовану солодку воду. Для рецепту знадобиться сироп шипшини, чорниці, цукор і мінералка. У нас вже є готовий сироп цукровий з цикорієм. Да, ми взяли 100 грам сахара, одну чайну ложечку цикорія і додали сюди водички. Используємо в районі 70 грам сиропа. Добавляємо сироп шиповника, теж около 70 грам. Так. И сироп черники. Это будет основой. Теперь это все очень хорошо перемешиваем. Цю субстанцію влийте у воду і вуаля, вона готова. Тут колір не такий чорний, як я звикла бачити у темних водах. І смак нагадує відсотків, як на мене, на 70. Я прийшла сюди не з пустими руками. Цікаво, яка вода людям сподобається більше – натуральна чи хімічна? Вам я відкрию секрет. У стаканах з вишиванкою вода натуральна, а у тих, що з травою – хімічна. Вот это больше, наверное. Какой-то более вкусный на апельсиновый похожий. Оця смачніша. Вона газована, більш яскравіша на смак, насиченіший смак. В цьому було, я чувствую, менше газів. Я думаю, десь, що це більше натуральне. Перше. Там були навіть кусочки фруктів. Ось ця у цьому стаканчику. Натуральна вода таки перемогла. А це вселяє мені надію, що наступне покоління буде здоровішим.